Щочетверга у Семенівській громаді на Бердичівщині відбуваються зустрічі із переселенцями. Люди, які переїхали до громади із східних та південних областей України, приходять, спілкуються між собою. Крім того, щотижня приїздять спеціалісти, які надають юридичну та психологічну допомогу. Дуже раді вас бачити знову у четвер. Знову в цьому місті, знову в цьому селі. Ми цікавилися, що їм потрібно, якої допомоги вони потребують і чим ми, громада, можемо їм допомогти для того, щоб їм було комфортно на території нашої громади, щоб вони могли створити свої життєдіяльність, забезпечити і почати жити знову, але вже в іншому місці. Сьогодні поспілкуватися із переселенцями до села Хажин приїхала психологиня Ірина Власенко. Розповідає, чим важлива та ефективна робота у групах. Люди відчувають, що вони доєднуються до спільноти, вони контактують, і тоді відчуття, що я не є один, я разом із Всесвітом, і один одний, коли чує всі свої почуття, свої емоції, рівень напруги, він спадає. Коли це в колі, в групі, кожен чує власний досвід, як він саме переживає, справляється. Серед тих, хто відвідає заняття, родина дитків із Харківщини. Ярослав разом із дружиною та дітьми місяць тому був вимушений виїхати із рідного міста. Нове місце, хотілося б почути, як інші переживають зараз ті часи наші, ті, хто з нами зараз, так. Із доньками на зустрічі з психологом прийшла переселенка з Донецької області Ольга Огармчук. Ну, подобається то, що уділяють внимання, і воно нужно, тому що зараз таке состояние, що, знаєте, дуже душе больно, коли ми сюди приходимо, ми немножко поспілкувалися, і немножко легше стає. Загалом нині у громаді проживає більше 200 переселенців, каже очільниця Семенівської громади Наталія Семенюк. І ці зустрічі, які в нашій громаді відбуваються, вони є системними, щотижневими. Для цього утворено 3 центри такої взаємопідтримки і допомоги. Ми надаємо різнопланову допомогу, намагаємося підтримати їх і морально, і також матеріально, тому що потреба є і у постільній білизні, також є в предметах першої необхідності, предметах гігієни, продуктах харчування. Ми всім цим намагаємося їм допомогти. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.